Праздничные выходные в Одессе прошли не скучно. Полиция получила почти 1300 сообщений о правонарушениях. Больше всего в ночь с воскресенья на понедельник, а также из-за бытовых конфликтов. Кроме того, патрульные зафиксировали 40 фактов вождения в нетрезвом виде и 26 ДТП без пострадавших. Самые резонансные аварии произошли в субботу днем на объездной дороге, где погиб один человек и двое попали в больницу, а также в воскресенье в 4:30 утра на Балтской дороге. Тогда водитель не справился с управлением, въехал в дерево и погиб на месте. Саме в ніч з неділі на понеділок ми отримали велику кількість звернень на лінію 102. Як приклад, в ніч ми отримуємо 150, максимум 200, але саме в ніч з неділі на понеділок 300 звернень на лінію 102. Більше це конфлікти, побутові конфлікти на почві алкогольних напоїв. Це сварки, це бійки. Також були повідомлення, які не знаходили свого підтвердження, але ми перевіряли щодо порушення правил карантину. Также патрульной полиции рассказали о дополнительных мерах безопасности во время проводов и о перекрытиях проезжей части в районе кладбищ в поминальные дни. Це Суворовський район, це Київський район, Таїровське кладовище, також на вулиці Водопроводній. Тому всі містяни знають практику інших років і також можуть планувати, де залишити автівку і як рухатись. Буде, як і раніше, перекриття руху. Також нагадаю, що все ж таки слід залишитися вдома. Якщо необхідно, не слід всім їхати саме в цей день до цвинтарів. Може спланувати якісь інші дні та поїхати понеділок, вторник або як буде складатися.